йти вперед. Для мене це саме головне. Навіть неважкий такий самий бій, як його очікування. Всі мої люди, це мій екіпаж, вони герої. Кожен екіпаж – це сім'я, маленька-маленька сім'я. І командир повинен бути як зв'язковий між цими лаками. Налагодити взаємодію між кожним. Для когось бути таким буфером, комусь бути навпаки, там, трохи суворішим. Це саме складне, я вважаю. Зв'язавши це в одну родину, в один організм, то кожен буде виконувати свої обов'язки як на краще. Навіть неважкий такий самий бій, як його очікування. Очікування тієї роботи, від якої залежить результат. Важко чекати. Робити, коли ти вже це, скажімо так, на опиті, то це не так важко, це не так страшно. Як приклад, то робота, коли ми прикривали наступ наших хлопців. Ми методично ліквідовували вогневі точки противника для того, щоб полегшити просування наших хлопців найменшими втратами. І кожен момент, як там хлопці просунулись, не просунулись, є там наші втрати чи немає. І намагалися якомога точніше вразити цілі. Героїзм кожного свій. З голими торсами хтось йде вперед, а хтось за цей день там виконує систематичну роботу, але це те, що я вважаю героїзмом. Це робота, це постійна робота, одноманітна. Тобто механік веде машину, наводчик правильно наводиться, я організую це, ми потім знову опять загружаємося, роботаємо, стріляємо. Всі мої люди, це мій екіпаж, вони герої, можуть тільки розповісти про механіка. Так трапилось, що машину підбили. Він витягнув навідника, командира з палаючої машини і рятувавши тим самим їм життя. В тих обставинах це було абсолютно героїчним чином. Робота є роботою, вона виконується. Яка б вона не була важкою, вона робота виконується. От жінку і донечку, то ти не важче не бачити. Жінка каже, що ми тебе чекаємо, повертайся живим. Я обіцяю, що я повернусь живим. Я повернусь живим.